На сьогодні всі ремонтні роботи на магістралях води Донбасу завершені і значних пошкоджень там немає. Про це повідомив директор Краснорміського райуправління Ігор Юдін. Тож вода у міста регіону подається у необхідних обсягах та без затримок. Однак це не означає, що питання відновлення насосної станції на Карлівському водосховищі відпало, адже бойові дії на Донбасі тривають. Щодо проведення підготовчих робіт на насосні, які працівники компанії проводили власними силами, то вони вже закінчені. Мы уже начали вычищать полы и увидели, допустим, метласскую плитку, которая лежит на полах. То есть вымываем полностью все под ноль. Все конструкции демонтированы. Значит, кран-балка демонтирована. На данный момент произведена подготовка стен. Мы ложим балки. С завтрашнего дня мы начинаем сварочные работы по разварке, допустим, балок. С понедельника, поскольку у нас теплая погода мы начинаем бетонировать монолитные участки, и вот мы закончим все работы, наверное, к четвергу, возможно, к пятнице, те, которые возможно выполнить. А ось на проведення подальших робіт немає коштів. Ігор Юдін зазначив, на відновлення роботи насосної необхідно 30 мільйонів гривень, але виділення цих грошей зависло у повітрі. Цим поки що не займаються ані на рівні області, ані на рівні країни. Ті ж 106 тисяч гривень, які надійшли на благодійний рахунок, завдяки підтримці небайдужих громадян та підприємств регіону планують витратити наступним чином. Розсматривався допустим, в двох направленнях: що ж швидше і що необхідніше. Допустим, на эту сумму денег можно заказать новую кран-балку взамен той, которая там пришла в негодность и демонтирована. Так? Либо можно сделать временное электроснабжение насосной станции. Это ориентировочная сумма тоже порядка 100 тысяч. Тож питання, куди саме направити гроші, вирішити не вдалося через відсутність представників Красноармійська, Дмитрова та Добропільського району. А от щодо якості питної води, то ігор Юдін зазначив, окрім Олександрівського району, вона всюди вже повністю відповідає санітарним нормам.